Обговоримо це разом з Сергієм Кривоносом, генерал-майором Збройних сил України, заступником секретаря Ради нацбезпеки та оборони 19-20 роках. Пане Сергію, добрий день. Доброго ранку. Я вас, ви знаєте, не про ОБСЄ хочу одразу запитати. Мабуть, по всьому комплексу, коли ми бачимо, виїжджають дипломати, виїжджають навіть ОБСЄ з окупованих територій, виїжджають нібито наші олігархи, бізнесмени разом зі своїми сім'ями, більш того, ті, які орієнтуються якби на Росію, російську інформацію. Так от, якщо вони, навіть російське посольство збирається своїх теж повивозити. Усі ці дзвіночки нам говорять про те, що агресії все ж таки бути і вона реально готується? Насправді, питання не в тому, буде вона чи не буде, наскільки ми готові до цього. Це, мабуть, найголовніше. Тому що 50 на 50. Що в голові у пана Путіна, ніхто не може сказати, крім самого Путіна. Тому для нас саме головне бути нам готовими до тих труднощів, які можуть виникнути під час агресії. В першу чергу громадянам самим розібратися, а де найближче їхнє бомбосховище, а скільки кроків, за скільки вони туди дійдуть чи добіжуть, а чи є запаси води і продуктів, а де найближча лікарня, як туди можна буде дістатися, в разі якщо швидка не приїде. Якщо це чоловіки, то розібратися і згадати, де знаходиться їхній військомат і куди треба буде перебувати в разі оголошень відкритої агресії, відкритої мобілізації. Тому я нагадаю українцям, що вже з 14 року у нас війна йде, наразі просто загострення, і це тепер стосується не тільки жителів Донецької та Луганської областей, а стосується всієї України. Угу. Тому призиваю всіх нікому не панікувати, а абсолютно спокійно віднестись до цього. І саме головне, на війні, нагадую, що рівень твоїх мрій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. І якщо тренований, значить підготовлений, значить не будеш панікувати. Так, пане Сергію. Це, мабуть, найголовніше. Дивіться, ще я зрозуміла, ви сказали, що ризики, ну, логіки війни її з боку російського головнокомандувача важко прорахувати, так, наступ буде чи ні, не зрозуміло. Але давайте логіку умов технічних, так, умов, в яких проходитиме, можливо, ця агресія, чи вони доречні чи ні. От мені цікаво щодо погоди. Військовій справі це теж важливо, чи можна їхати по цій землі, по цьому ґрунту, тому що це не алеї і дороги, це найчастіше зовсім або степ, або якісь заміські дороги розбиті. І за такої погоди, от вона для лютого зараз досить таки тепла. В нас на цей тиждень плюс 7, плюс 10. Чи от ці умовні, погодні умови, вони впливають на військову справу, на рішення, які, в яких можна вести взагалі будь-який наступ? І чи вони, ну, зараз грають за нас, так? Яким чином вони впливають? Ну, наразі не треба думати, що росіяни будуть наступати степами і полями, а основне пересування військ з метою захоплення ініціативи завжди здійснюється по підготовленим дорогам. І дорога, мережа у нас є. Тому росіяни, в першу чергу, свої передові загони будуть кидати по нашим трасам, по дорогам. А вже яким там часом підтягнуться інші танкові підрозділи, це питання вже часу. Тому не треба думати, що тільки погода нам дозволить відтягнути цей момент. Другий момент – це дійсно та атака, для якої не треба танків вводити, яка зазвичай нібито з логіки військової може передувати. Це ракетна атака і те, про що говорять, що в нас засобів для цього не так багато. Але як буде захищатись Україна? Чула від Олега Жданова, що є протиракетний купол з боку країн ЄС, так, от які біля нас при кордоні, начебто він дістає, щоб прикрити і Україну. Чи так це, чи відомо вам про такі речі, і чи вони будуть задіювати цей купол, власне? Тобто, і як ми можемо протистояти, і що ми можемо протиставити ракетній атаці? Ну, сподіватися на допомогу країн Європи – це добре, але я би, мабуть, розраховував, в першу чергу, тільки на самих себе. Це на війні найголовніше. Тому що ми бачимо, що позиції певних лідерів Євросоюзу у нас, що стосується військової допомоги, дуже такі чітко не позитивні для України.
ані допомагати зброю вони не хочуть, ані безпосередньо, я не думаю, що вони ще будуть підключати свої засоби протиповітряної оборони. Треба чітко розуміти, що кількість об'єктів, які росіяни спланували до навантаження, достатньо велика, а сили засобів у них не так і багато. Тому ракети будуть в першу чергу наносити удари по пунктам управління з метою виведення керівництва країни як цивільного, так і військового, з метою нарощування паніки всередині країни. От не хочемо її якраз нарощувати, тому я зазначу, що про ракетну атаку я запитую суто так умовно, щоб розуміти, в разі чого, взагалі, які можуть бути сценарії, але ми розуміємо, що наразі ці сценарії все ж таки маловірогідні, тому що працює дипломатичний фронт і реальних вже підступів до можливого якраз наступу немає, тому що люди не лякалися, тому що для них ці вихідні теж загалом цей період досить тривожний. Я хочу, пане Сергію, запитати вас про те, от що заспокоює кожного, коли він знає, що робити, ви про це казали, що кожен громадянин просто має перевірити, які в нього є запаси, куди бігти, як що влаштовано, в разі чого, щоб убезпечити себе. І насправді, розкажіть про свій приклад. Чи ви проживаєте в Києві, правильно? Чи ви перевірили в своєму районі, куди, де будете ховатися в разі, от, які бомбосховища? Чи у вас є, можливо, гараж свій підземний, чи, можливо, це все ж таки прилеглі будинки? От розкажіть про свою підготовку і якийсь план, який ви вже для своєї родини продумали. Ну, мені простіше, у мене вся родина військові, і кожен знає свій манер. Найближче бомбосховище – це в моєму будинку, плюс не так далеко станція метро. Тому рюкзак з мінімальним кількістю води, з документами у мене готовий. Де він знаходиться, військомат, я також знаю. А ви перевіряли саме, чи відкрити, тобто, чи є доступ до бомбосховища, чи там, знову ж, немає, часто знаходять ці підвали затопленими, або там взагалі якісь розважальні заклади. Ви перевіряли, в якому стані це бомбосховище в вашому будинку? Незадовільному. Розкажіть, в якому тоді? Ну, безпосередньо, що стосується очищення цієї будівлі, то робота там не проведена, і ми бачимо на даному етапі якраз відсутність роботи з боку місцевої влади щодо реальної роботи по перевірці бомбосховищ. То, що вони там розмістили інтерактивну карту, ну, пробачте, велика частина громадян, що проживають в Києві та інших містах, не вміють користуватися інтерактивними картами. А інтерактивна карта – це ухід від відповідальності, бо частина цих приміщень, як ви вже правильно сказали, була здана там під різні заклади, і ніхто ж не хоче відповідати, чому, де і як. Тому і так зробили розмазано. Дивіться самі, шукайте саме. В моєму розумінні, місцева влада мусить до кожного громадянина, до кожної квартири, до кожного будинку довести, де знаходяться бомбосховища. Це обов'язково, і на це час є, і це треба зробити. Це значно зменшить психологічний вплив на населення з боку ворога. І ще, пане Сергію, важливо не тільки, що саме розташовано в цьому укритті, але і де взяти ключі. Тому що на інтерактивній карті якраз вказані номери телефонів, де нібито, але це міські, тобто це не мобільні, це міський телефон, стаціонарний, який невідомо у кого. І з тих людей, які якраз перевіряли, вони розповідають, що ти не можеш додзвонитися туди і, відповідно, знайти у кого ключ. І бомбосховище може бути навіть там готовим, чистим, але воно буде закритим. Потрапити туди теж невідомо, де шукати ці ключі. Чи робили ви цю перевірку у своєму будинкові, чи легко взяти саме ключ? В моєму будинку бомбосховище також закрито, але мене це не зупиняє. Збити замок – не така проблема в разі, якщо це треба буде зробити, аби забезпечити безпеку людей, які будуть туди йти. Ну і також в рамках підготовки, я розумію, що ви закупили теж певну кількість харчів, які необхідні в разі чого, так? Але
чи готові до відключення комунікацій? От, чи наскільки вірогідний, на вашу думку, знову ж з точки зору військової стратегії, цей сценарій, коли роблять атаку на стратегічні підприємства, які постачають до нас енергію, і в тому числі і газ, і електрику, відключити це, аби якось теж вплинути і на зв'язок, і на деморалізацію населення. І що найважливіше, якщо відключать зв'язок, куди бігти? Кличко анонсував, що точки евакуації, вже план евакуації проробили, але зазначили просто цією строкою, що є план евакуації. Але які це саме точки збору, куди людям бігти в разі тривоги і як про неї сповіщатимуть, теж незрозуміло. От чи ви маєте про це розуміння, що робити в такому разі? Відключення зв'язку і комунікації? Насправді, чим більше місто, тим простіше його поставити на коліна. І якраз найболічіше місце великих міст – це забезпечення електроенергії. І якщо вимкнути воду, вимкнути електрику або значно зменшити цю електрику, то ми ж розуміємо, що не буде подачі води, не буде подачі тепла. І особливо в зимовий період це проблематично, тому що через 3-4 дні місто почне захлюбуватись, пробачте, власному калі і сечі. Але будемо дивитися прямо і казати прямо. Тому запаси води мусять бути, і резервні джерела води, що стосуються для технічних потреб в місті, мусять бути і для питного забезпечення. Що стосується, всі кажуть про план, наші керівники, але ніхто його не бачив. Цікава ситуація, так? Це самозаспокоєння чи показати свою неспроможність організувати прості речі, що стосуються роботи з населенням? Ми ж знаємо прекрасно, що таке п'ятниця в Києві, коли є так умовно, як називають, день звільнення Києва, так? Коли всі виїжджають. Це не всі кияни виїжджають, і далеко не всі. І ми ж розуміємо, в разі паніки, то дорога від Києва до Житомира, до Білої Церкви буде забита, і це буде колапс. І завдання поліції якраз організувати таким чином, бути готові до таких дій, щоб не було цих заторів, бо буде це найбільша проблема. Бо якщо буде затор, це не один, не два дні, а потім безпосередньо, що ці затори треба буде прибирати. Тому до цього треба готуватися. І якщо є якийсь план, про який всі говорять, то хай вже доводять до населення. Бо так, у нас проблема і центральної влади, і місцевої влади, то що відсутність нормальної інформації, хто що мусить робити. Якщо люди знають, кому, куди йти і що робити, то паніки не буде. Оце так, найголовніше. Пане Сергію, дякуємо. У нас завершується, на жаль, терна година, але спасибі за певні такі точки якраз предметних роз'яснень, що робити в разі можливих змін. Сергій Кривонос, генерал-майор з Збройних сил України, заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони у 2019-2020 році, був з нами на зв'язку.